Є речі, які просто так не викинути з пам'яті. Ми можемо не згадати, що робили вчора, але навіть серед ночі, не вагаючись, продиктуємо номер свого домашнього телефону, навіть якщо він давно не працює. Ці цифри тягнуть за собою інші спогади. Шнур від слухавки, який так зручно було накручувати на палець під час розмови. Диск, який треба крутити, щоб набрати номер. Дзвінки на незнайомі номери, щоб над кимось пожартувати. А потім і перші радіотелефони, як в американському кіно. Можливо, у вас вдома все ще є стаціонарний телефон. Але сучасні діти вже навряд чи зрозуміють концепт, коли для того, щоб подзвонити комусь, треба дочекатись, коли людина буде вдома. То куди зникли домашні телефони? І чи не виявилось під час війни і блекаутів, що старий дротовий телефон був не пережитком минулого, а й резервним каналом зв'язку? Пояснюємо. Ви могли помітити, що в світі вже якийсь час тримається тренд на ностальгію. Люди згадують, яким було життя до швидкісного інтернету і мобільних телефонів. А молодь відкриває для себе аналогові хобі, типу кросвордів, тетрісу чи скрапбукінгу, щоб уповільнитись і зменшити екранний час. Домашні телефони – обов'язкова складова ностальгійного пазлу. Мабуть, майже в кожного з нас є забавна історія, пов'язана з дзвінками, або просто спогади про цей невід'ємний предмет інтер'єру. Мені однокласниця часто дзвонила, коли не могла зрозуміти, чи розв'язати домашнє завдання. Тому в мене з понеділка по п'ятницю ввечері була 30-хвилинна консультація телефоном. А оскільки тоді вдома тривав ремонт у коридорі, то телефон стояв на шафі, і щоб поговорити, треба було вилізати на табуретку. І отак в акробатичній позі там висіти на дроті. Але все-таки не в кожен дім завітало це диво технологічного прогресу. Хтось справді мав розкіш годинами висіти на телефоні з друзями або робити з однокласниками домашні завдання з математики. А іншим доводилось йти дзвонити кудись в інше місце, наприклад, на поштове відділення. Або, якщо пощастило, до сусідів. Втім, іноді один телефон був спільний для 2 квартир. У нас, наприклад, був телефон із блокіратором. Це означало, що одна телефонна лінія була на 2 квартири. Наш номер відрізнявся від сусідів лише однією цифрою, а жили вони поверхом вище. Якщо вони говорили по телефону, у нас лінія була зайнята. Піднімаєш слухавку і там просто тиша. Так само і вони не могли нікуди подзвонити, поки говорили ми. У сусідів теж було 2 дітей приблизно нашого віку, тому телефон постійно був потрібен усім. Ми регулярно ходили одне до одного і просили покласти слухавку, бо треба було терміново комусь подзвонити. Це була абсолютно нормальна частина життя. Разом зі стаціонарними телефонами до нас прийшли й друковані телефонні довідники. Товсті книги з номерами, як організацій, так і фізичних абонентів. Вони фактично були телефонною картою міста через людей. Через них шукали контакти, знаходили установи, іноді навіть знайомились. Це була своя аналогова мережа. Звісно, діти іноді використовували ці збірки номерів не для того, а щоб трохи побешкетувати. Якщо ви так робили, розкажіть в коментарях, що саме ви казали незнайомим людям. Ми не будемо сваритись. Ми з сестрою іноді телефонували незнайомим людям за номерами з телефонної книги і вигадували якісь безглузді жарти. Одного разу ми натрапили на людину, у якої стояв визначник номера. Тоді для нас це була майже фантастична технологія. Після нашого дзвінка чоловік спокійно сказав: «Я знаю ваш номер, зараз подзвоню вашим батькам і розкажу, чим ви займаєтесь». Ми з сестрою так перелякалися, що на цьому наші телефонні жарти закінчились назавжди. Окремою історією були міжнародні дзвінки. Зараз ми можемо і не помічати, на який номер набираємо з мобільного. А колись такий дзвінок треба було замовляти через спеціальних операторів. Після довгого очікування абонента нарешті з'єднували. Але говорити треба було швидко, адже дзвінки за кордон коштували недешево. Потім посередництво оператора скасували. Можна було дзвонити самостійно, тільки ввести потрібний код країни, міста і номер телефону. Ставалась і бентежна плутанина. Іноді хтось помилково набирав не ту телефонну комбінацію і таким чином випадково дзвонив за кордон. А тоді тарифікувались навіть секунди гудків. Пам'ятаю, був в класі 5-му, щось понаклацував на телефоні, гудки пішли, я одразу поклав слухавку. А потім прийшла квитанція за телефон. А там оплата за декілька секунд дзвінка на Фіджі.
Десь з середини 2000-х частина українців вже могла похвалитися такою розкішшю, як радіотелефон. Більше не треба було сидіти чи навіть стояти біля тумбочки з апаратом, крутячи дріт в руках. Можна було розгулювати зі слухавкою по квартирі чи навіть вийти на вулицю. Головне, не відійти надто далеко від бази, бо тоді зв'язок просто зникав. Мабуть, тоді ми і відчули вперше, як воно бути мобільним у тому, що стосується зв'язку. Бо все ж таки домашні телефони мали свої обмеження. До появи і розповсюдження мобільних ми не могли дзвонити безпосередньо конкретній людині, а лише в місце, де та людина має бути. Дім, офіс, приймальня в школі, реєстратура в лікарні – треба враховувати, коли саме дзвониш, а краще заздалегідь домовитись про день і час дзвінка, а потім ще й встигнути дістатись з місця, щоб в узгоджений час відповісти чи набрати номер. Що казати вже про ситуації, коли треба було зв'язатись з тим, хто на відпочинку чи у відрядженні. І от поки для одних домашній телефон був символом дитинства, для інших не завжди зручним і прив'язаним до місця способом зв'язку. Тому щойно з'явилася альтернатива, ця система почала втрачати людей. Мобільні телефони поступово замінили нам домашні. Але не одразу, бо на початку 2000-х і самі апарати, і тарифи були дорогі. Тож люди не поспішали відмовлятись від стаціонарних телефонів. Але з часом мобільники дедалі більше входили в пересічне життя. Вони стали більш доступними по ціні, і серед тарифних планів теж можна було обрати вигідніший. А люди змогли оцінити зручність і, власне, мобільність. Машка, я люблю тільки тебе! 344 з мобільного. Зателефонуйте 344 та надішліть пісню своїм близьким та коханим. 344. Створи настрій. Подаруй пісню. Стало можливим зідзвонюватись в будь-який час з будь-якого місця, де є покриття. Звісно, якщо у співрозмовника теж є покриття і мобільний. Якщо ви застали початок мобільних, то пам'ятаєте не тільки величезні апарати, а й перші безкоштовні секунди розмови. До цього ми і не здогадувались, як багато інформації можна вмістити в 4 секунди. В нових реаліях домашній телефон поволі ставав артефактом минулого, а ще статтею розходів. Його використовували все рідше й іноді залишали для дзвінків якісь державні служби чи до рідних, які ще не мали мобільних. Телефонувати на міські номери з мобільних ще довго було недешево. Також фіксовані телефони лишились там, де була потрібна максимальна автономність, захищеність ліній і можливість бути на зв'язку, коли в мережі немає світла. Нам і без точних підрахунків помітно, що роль стаціонарних телефонів дуже змінилась. Те, що колись було масовим засобом зв'язку, стало нішевою забаганкою, елементом декору або чисто інфраструктурною історією. У 2018-му домашнім телефоном ще користувалися понад 6 мільйонів українських сімей у містах і понад 850 тисяч у селах. А на початку 2025-го в Україні залишилося вже близько 1 мільйона 270 тисяч абонентів фіксованої телефонії. Тобто такі телефони не зникли повністю, але ця кількість досі зменшується з кожним роком. Зараз ними користуються в Укрпошті, в довідкових бюро Укрзалізниці, в приймальнях університетів, наукових інститутів, музеїв, органах влади, військових частинах, спецслужбах, судах, прокуратурі, поліції, диспетчерських службах. Ви точно бачили відео чи фото, де президент України зв'язується з керівниками інших держав через відеодзвінки з мобільного телефону чи ноутбука. Але комунікація з силовим, оборонним сектором чи при офіційних телефонних перемовинах відбувається через стаціонарний телефон. Звісно, це трохи не те, що й домашній, адже це захищений урядовий спецзв'язок, але вайб дротового телефону той самий. Це не тільки українська тенденція. Якщо у 2009-му в світі фіксували 1 мільярд 250 мільйонів стаціонарних ліній, то в 2024-му їх залишилося менше мільярда. А що ж стало зі всією системою обслуговування стаціонарних телефонів? Навряд чи її можна було просто вимкнути.
І справді, за нашими апаратами в квартирах стоїть ціла фізична інфраструктура. Мідні кабелі до будинків і квартир, розподільчі шафи, автоматичні телефонні станції, обладнання, яке треба постійно обслуговувати. Цю мережу потрібно підтримувати незалежно від того, скільки людей нею користується. Людина може дзвонити щодня, а може раз на місяць, але кабель до її квартири все одно має працювати. А ще обладнання періодично треба ремонтувати, усувати аварії, які стаються. Все це коштує грошей. Виходить, що коли кількість абонентів зменшується, витрати на мережу треба ділити між тими, які залишаються. До цього додаються ще й інші фактори – інфляція, подорожчання обладнання і матеріалів, частину яких закуповують за кордоном, а також зростання вартості електроенергії та оплати праці. А сама мережа з часом старіє. Десь треба міняти пошкоджений кабель чи якусь деталь, а десь ремонтувати обладнання після аварій. І все це відбувається на тлі конкуренції з мобільним зв'язком. А там все працює зовсім по-іншому. Одна базова станція може обслуговувати тисячі користувачів. І, звісно, ніяких окремих мідних дротів до кожної квартири. Тож фіксована телефонія поступово потрапила в так звану спіраль смерті для бізнесу. Тобто люди масово переходять на мобільний зв'язок, месенджери та інтернет-сервіси. Абонентів стаціонарних телефонів стає менше, але мережу все одно треба утримувати. Щоб покрити витрати, оператор піднімає тарифи. А через подорожчання ще більше людей відмовляється від домашнього телефону. Виходить замкнене коло. Менше абонентів, вищі витрати на одного користувача. Вищі тарифи, ще менше абонентів. Класичний приклад занепаду мережі, коли інфраструктура поступово стає економічно нежиттєздатною, добре видно на прикладі Укртелекому. Це був найбільший оператор фіксованого зв'язку в Україні. Ще у 2015-му компанія мала понад 6,7 мільярда гривень доходу і майже півмільярда гривень чистого прибутку. Але вже до 2021-го чистого прибутку практично не залишилось, а дохід знизився на мільярд. При цьому утримання мереж щороку коштувало компанії в середньому близько 2 мільярдів гривень. Після початку повномасштабної війни ситуація стала ще складнішою. Частину інфраструктури пошкоджено через обстріли, ще частину абонентів компанія втратила на тимчасово окупованих територіях. Після 2022-го дохід залишався приблизно на рівні 5 мільярдів гривень, але замість прибутку компанія вже фіксувала збитки. Війна стала додатковим сильним ударом по телеком-інфраструктурі, але сама проблема формувалася роками. Адже, як ми вже казали, люди все частіше відмовлялися від домашніх телефонів, а бізнес переходив на мобільний зв'язок, інтернет-телефонію та інші сучасні канали комунікації. У підсумку стаціонарний телефон, технологія, яка колись була базовою і майже незамінною, з часом програв дешевшим і зручнішим альтернативам. У 2024-му доходи від мобільного зв'язку в Україні становили 68,5 мільярдів гривень, а від стаціонарного телефонного зв'язку – 3,75 мільярда гривень. І, можливо, ця історія так би і залишалася історією про технологічний прогрес, якби не війна і блекаути. Адже росіяни сподівались одразу в лютому 2022-го лишити нас без будь-якого зв'язку і занурити в паніку. У них не вийшло, та вони пробували зробити це ще багато разів через обстріли енергетики. І справді, може на випадок повного блекауту, як восени 2022-го, нам всім треба мати домашній телефон? Для того, щоб це спрацювало, потрібно кілька умов. По-перше, це має бути простий дротовий телефон. Не колись модний радіотелефон з базою, і який працює не від розетки, а звичайний телефонний апарат, який підключається напряму до телефонної лінії. Це добре знають ті, хто застав віялові відключення світла в 90-х. До речі, ми розповідали про це у нашому відео. По-друге, сама лінія має бути класичною мідною парою до автоматичної телефонної станції – АТС.
І по-третє, ця АТС теж має працювати під час відключень світла. Тобто там мають бути акумулятори, генератори або інше резервне живлення. Якщо всі ці умови виконані, тоді так, у вас буде канал зв'язку з зовнішнім світом навіть у найтемніші часи. Але якщо акумулятори старі, слабкі або їх просто недостатньо, то телефонна станція теж може вимкнутись. І тоді дротовий телефон вже нічим не допоможе. Тобто він може бути непоганим запасним варіантом. Цікаво, що зараз місяць користування пакетом домашній базовий від Укртелекому коштує 425 гривень. Мобільні тарифи є різні по вартості, в тому числі дешевші. І вони майже всі включають в себе безлімітні дзвінки в мережі оператора, безлімітний інтернет, хвилини на інші мобільні оператори та міські номери. Тобто заради дзвінків на стаціонарні телефони не потрібно окремо тримати домашній телефон. І от на цьому тлі домашній телефон дедалі більше виглядає не як необхідність, а як додаткова послуга, за яку треба платити окремо. Але вона вже майже нічого нового не дає більшості людей. У певних ситуаціях дротовий телефон дійсно може бути корисним. Особливо для літніх людей, установ, деяких служб або як резервний канал зв'язку. Але для масового користувача його переваги вже не такі очевидні. Людина отримує мобільний зв'язок, інтернет, месенджери, відеодзвінки і ще купу додаткових сервісів. До того ж, після перших блекаутів і мобільні оператори, і інтернет-провайдери почали значно активніше готуватися до таких сценаріїв. І ризик того, що буде так, як в 22-му, мінімальний. Наприклад, в Україні працює національний роумінг. Якщо в одного з операторів Київстар, Водафон чи Лайфсел через пошкодження не працює базова станція або немає живлення, телефон може підключатися до мережі іншого оператора. Це дає змогу знову телефонувати і надсилати СМС. Оператори також координують роботу аварійних бригад і допомагають одне одному відновлювати зв'язок у постраждалих регіонах або під час блекаутів. Крім того, в Україні є правила, які дозволяють компаніям розміщувати своє обладнання на вишках інших операторів. Тому зараз під час відключень світла мобільний зв'язок вже не падає так масово і швидко, як було на початку обстрілів енергетики. Звісно, проблеми все одно є і не все працює ідеально. Та все ж стало краще. Ми говорили, що домашній телефон був прив'язаним до місця, дому, роботи, установи. Але і в міст теж був свій телефон – таксофон. Колись їх можна було зустріти біля вокзалів, на зупинках, біля пошти, у дворах, в будь-яких людних місцях. Якщо треба терміново зателефонувати, шукай найближчу телефонну будку. Коли мене вперше відправили на відпочинок у літній табір, я одразу захотіла додому. Але мобільних не було, щоб подзвонити мамі, а вихователі казали, що телефон у таборі не працює. То я втекла в найближчий магазин, купила там телефонну картку і подзвонила мамі з таксофону у сльозах. Мама дуже перелякалася, приїхала і забрала мене, а я потім просилася назад у табір. Спершу люди телефонували з вуличних будок за монети. Потім в користування увійшли спеціальні телефонні картки з певними лімітами хвилин. Для довгих розмов це не підійде, але коли треба терміново кудись подзвонити з вулиці або з чужого міста, це саме те. Так студенти дзвонили батькам, відпочиваючи дзвонили з курортів додому. Можна було повідомити про свій приїзд друзів з вокзалу або уточнити місце і час зустрічі. На початку 2000-х у мене був хлопець, який не мав домашнього телефону. Мобільний у нього був, але хвилини коштували так дорого, що довгі розмови були справжньою розкішшю. Тому він телефонував мені з найближчого таксофона. Ми могли говорити годинами. Він купував телефонні картки одну за одною, а коли закінчувалися хвилини, просто передзвонював знову. Здається, найбільша картка давала 90 хвилин розмови, але двом закоханим цього часто було замало. Але попри романтику, таксофонів ставало все менше, користувалися ними рідше, а ремонтувати і обслуговувати їх треба було постійно. Мережа ставала невигідною. Мабуть, багатьом здається, що історія з таксофонами закінчилася вже дуже давно. Хіба що десь лишились будки від них, розписані графіті. Та офіційно Укртелеком припинив обслуговування всіх таксофонів, які ще залишалися в Україні 1 лютого 2020 року. На той момент їх було трохи більше 4,5 тисяч. Компанія пояснювала це тим, що обладнання застаріло, деталі для нього вже не виготовляють в Україні.
А підтримувати таку мережу далі стало економічно недоцільно. Того дня екрани таксофонів ще світилися, але вже не для дзвінків. На них з'являвся напис «До побачення». Пішла епоха. У багатьох місцях таксофони фактично перестали працювати ще до офіційного рішення про їхнє відключення. Хоча була в них і своя магія. Можливо, ви пам'ятаєте, як в американських фільмах таксофон сам по собі дзвонить на вулиці і герой бере слухавку. Та чи знаєте, що у нас теж можна було подзвонити на таксофон? Кожен апарат мав власний номер, тобто можна було домовитись зідзвонитись і таким чином. Може, ви так робили? Розкажіть. Ми казали, що популярність стаціонарних телефонів зменшується у всьому світі. Міжнародний союз електрозв'язку фіксує, що кількість користувачів стабільно падає, тоді як мобільний зв'язок і фіксований інтернет продовжують зростати. Але в багатьох країнах домашні телефони ще тримаються. Десь це звичка, особливо серед старших людей. Десь телефон йде в пакеті з інтернетом від провайдера, і людина не завжди навіть замислюється, чи він їй справді потрібен. Ну і, звісно, державний сектор, лікарні, школи, офіси, банки, готелі, служби підтримки та інші структури ще довго можуть використовувати фіксовану телефонію або її цифрові аналоги. У Німеччині, за опитуваннями, понад половина людей все ще користуються стаціонарними телефонами. І не тому, що німці старомодні чи навпаки переслідують тренд на ностальгію. Стаціонарний номер якраз часто йде в комплекті з домашнім інтернетом. Провайдер продає пакет, людина підключає інтернет і разом із ним отримує домашню телефонію, навіть якщо користується нею рідко. Стаціонарні телефони досі помітно поширені в Японії. По-перше, це країна з дуже великою часткою літніх людей, а старше покоління часто звикло до домашнього телефону, довіряє йому і не поспішає повністю переходити на мобільний зв'язок. По-друге, в Японії сильна культура безпеки і готовності до надзвичайних ситуацій. Землетруси, тайфуни, цунамі – усе це частина реальності. Тому резервні канали зв'язку там сприймають серйозно. І по-третє, домашній телефон у Японії досі часто асоціюється з таким собі офіційним зв'язком для сім'ї, старших родичів, лікарень, служб, установ, компаній. У США ситуація інша. Там фіксований телефон вже давно не є нормою для більшості. Більшість американців має вдома тільки мобільний зв'язок, а стаціонарний телефон частіше залишають як резервний канал деякі сім'ї. І знову ж таки офіси, лікарні, державні установи, служби безпеки. Але і там часто йдеться не про класичну мідну лінію, а про цифрову телефонію через інтернет. Для користувача це може виглядати як звичайний телефон. Але всередині це вже фактично інтернет-технологія. Якщо ж зупинитись на питанні, що ми насправді втратили разом із домашнім телефоном, то є про що поміркувати. Адже хай телефони не зникли повністю, вже немає того соціального ритуалу, який вони собою являли. Домашній телефон був частиною побуту, родинного життя і навіть частиною самого відчуття дому. Ми на початку запитали вас про номери телефонів, і точно знаємо, що багато з вас пам'ятають їх навіть попри те, що самого дому вже може не існувати, зокрема через російську окупацію. Та колись це був такий собі якір комунікації. До сусідів можна було роками не заходити в гості, але при цьому довго балакати з ними телефоном. На канікулах ми з подругою могли говорити годинами. Ми разом дивилися телевізор, разом їли, робили домашні справи, читали книжки, тільки кожна у себе вдома. Часто розмова навіть не завершувалась, ми просто клали слухавки поруч і продовжували займатися своїми справами, час від часу щось коментуючи або обговорюючи. У багатьох були записники з номерами, які лежали поблизу телефону. Хтось акуратно записував прізвище, ім'я, домашній номер, робочий номер. А хтось швидко нотував номери на випадкових клаптиках паперу, на газетах, серветках, в зошитах, і потім, звісно, не міг їх знайти чи то розібрати почерк. Зараз ми дзвонимо конкретній людині, і якщо слухавку зніме хтось інший, це буде тривожно. Раніше ж слухавку міг взяти хто завгодно, і вже з цього починалася маленька соціальна сцена. Треба було покликати до телефону того, кому дзвониш, а іноді і пояснити навіщо і хто ти є.
Можливо, тому тепер кажуть, що міленіали замість того, щоб дзвонити, оберуть написати повідомлення. Вони наговорились по телефону на роки вперед. Часто люди заздалегідь узгоджували, коли саме хтось комусь подзвонить. І під ці телефонні домовленості люди реально будували свій день. У цьому була зовсім інша відповідальність за слова і домовленості. Бо якщо ви домовились зустрітися десь о 7:00, то після виходу з дому вже не було можливості швидко написати про запізнення чи зміну планів. З мобільним телефоном ми майже завжди в зоні доступу. Якщо є покриття і заряд батареї, нас можна знайти. І це, звісно, дуже зручно. Але з іншого боку, ти ніби завжди на відстані дзвінка чи повідомлення. Не вийде сказати, що тебе не було вдома, і тому ти не відповів на дзвінок. Тож, коли ми говоримо про зникнення стаціонарних телефонів, йдеться не тільки про технологію, а про певний спосіб бути на зв'язку, прив'язаний до дому, часу, домовленості і до очікування. І якщо для більшості це вже ностальгія, дехто з нас досі має цю розкіш – набрати домашній номер до бабусі, дідуся чи батьків. Просто подзвонити на стаціонарний телефон і почути знайомий голос у слухавці. Загалом, домашній телефон створював повільніший темп життя. У ньому було більше очікування, більше планування і більше випадковостей. А може, справа була не в телефоні? Раніше зв'язок мав місце, час і домовленість. Тепер же він завжди з нами, і саме тому від нього майже неможливо сховатись. Можливо, ми втратили не телефон, а, так би мовити, право бути не на зв'язку. Дякуємо, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і поділитися відео з друзями. І, звісно, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. До зустрічі!